Мир Божий вам, шановні телеглядачі! Мені дуже приємно, що ви вділяєте час для того, щоб слухати живе, вічне, істинне Слово Боже. Слово Боже здібне зцілити людину, привести до благословіння, до кращого життя. Слово Боже вказує вихід із кризових ситуацій. І найголовніше, Слово Боже розповідає нам про Ісуса Христа, який є дорогою до Царства Божого. Ісус є спасіння наше. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – помилка Рехавама. Я хочу читати уривок із Святого Письма, який записаний у другій книзі Хронік, 12 розділі з першого вірша. Ось що говорить нам Біблія. «І сталося, як зміцніло Рехавамове царство, і став він сильний, то покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закона. І сталося, 5-го року царя Рехавама пішов Шішак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони споневірилися Господеві з 1200 колесниць та 60 тисячами верхівців, і не було числа для народу, що прийшов із ним з Єгипту, лівіянам, сукіянам та кушанам. І здобув він твердині міста, що в Юді, і прийшов аж до Єрусалиму». Біблія розповідає нам, що після царя Соломона в Єрусалимі став царем Ровоам. При ньому ізраїльське царство розділилося. Це Господь допустив через те, що Соломон наприкінці свого життя відступив від Бога і почав служити частково Богові, частково ідолам. В результаті прийшло прокляття. І за царювання Рехавама царство розділилося. І в Слові Божому сказано, що коли зміцніло царство Рехавамове, він став сильний, то він залишив закон Господній. І не тільки він, але і весь Ізраїль з ним. Якщо до цього моменту, як він відступив від Бога, Рехавам прибігав до Господа, молився, досліджував Слово Боже і також спонукував своїх слуг робити те ж саме. Відповідно, більшість людей в його царстві наближалися до Бога. І люди завжди шукають Бога, коли в них є якісь проблеми. А коли життя налагоджується, в людей з'являються гроші, влада, вони стають сильними, то чимало людей залишають Бога. Не всі люди так поступають, але дуже багато людей. В цьому і була велика помилка царя в Юдеї Рехавама. Він залишив Божий закон, і відповідно весь Ізраїль із ним залишив Божий закон. Вони продовжували називати себе народом Божим. Вони продовжували приносити жертви в храмі в певні дні. Вони продовжували дотримуватися частково певних традицій і порядків, які були в Ізраїлі. І я не думаю, що вони порушували всі заповіді Господні. Суспільство, яке порушує всі заповіді Господні, воно просто буде вимирати і вбивати, люди почнуть один одного. Але ж Біблія каже, що вони посунули закон Божий від себе. Слово Боже вже не було найголовнішим для них. Вони перестали перебувати у ньому і не слідкували за тим, щоб всі їхні вчинки відповідали заповідям Господнім. І відповідно пройшло трохи часу, і прийшов результат. Що ж сталося? У 5-й рік царювання Рехавама пішов єгипетський цар на Єрусалим. І в Біблії сказано, чому це відбулося. Бо вони споневірилися Господеві. Тобто вони відступили від Бога. Вони залишили Бога. І як результат приходять вороги. І єгипетський цар не в гості до них прийшов. Він не з подарунками прийшов привітати з днем народження царя, чи ще там з якимось святом царя, чи, можливо, народ. Він прийшов з величезним військом.
І було дуже важко навіть порахувати те військо. І вони могли просто знищити все царство Рехавама. І ще раз хочу підкреслити, це відбулося по тій причині, що Рехавам і його піддані, люди його царства, залишили Божий закон і відступили від Бога. Завжди було, є і поки буде існувати земля, ось так, коли люди шукають Бога, коли люди будують своє життя на написаному в Біблії, Господь з ними, Бог їх захищає. Це не означає, що такі люди чи такий народ не зустріне ніяких проблем чи випробувань. Проблеми, труднощі загартовують людей. Коли люди проходять через складні етапи в своєму житті, і вони залишаються вірними Богові, вони бачать надприроднє Боже втручання у своє життя. Але коли люди залишаються вірними Богові, Бог завжди благословляє їх, Бог відводить зло від них, Бог забороняє приходити тим чи іншим хворобам в життя того народу, який боїться Бога. Так завжди було, є і буде. Але коли люди відступають від Бога, відповідно, Господь Бог віддаляється від них. І коли Бог віддаляється від людей, то немає повноцінного Божого захисту над тими людьми, над тим народом. Немає Божого благословіння. І як результат, нечистий дух має доступ, має вплив до того народу. Дух нечистий може спонукувати інших людей, інших народів приходити з війною, що і відбулося, на жаль, в Україні. Дух нечистий скеровує серцями керівників народу, що вони, м'яко кажучи, немудро керують людьми, і в результаті багато нещастя приходить до людей. Дух нечистий посилає різні хвороби. Часто люди в таких випадках нарікають на Бога. Де ж той Бог? Куди він дивиться? Для чого він мені посилає ті чи інші проблеми, випробування? Але ж причина дуже часто не в тому, що Бог захотів недобре щось післати людям, а що Бога просто відштовхнули від себе люди, відступаючи від Божого закону, залишаючи Господа, що й відбулося з царем Рехавамом і з ізраїльтянами за його часів. І Господь Бог дуже хоче благословляти людей. Бог хоче благословити Україну. Всі сфери життя Бог може зцілити, підняти. Бог може дати мудрість керівникам в нашій державі. Бог може навести порядок в країні і підняти, що ми будемо головою, а не хвостом, як написано в Біблії. Але це залежить не тільки від Бога, але і від нас з вами. Тому що Бог говорить у своєму слові. Я запропонував тобі життя та смерть, благословіння та прокляття. Вибери життя, говорить Господь Бог, щоб жив ти і діти твої. І Господь Бог пояснює, що означає вибрати життя та благословіння. Це його заповіді, це його слово. На жаль, в багатьох людей Біблія просто є в домі і все. Вони її не читають. Чимало людей розуміють, знають, що написано в Біблії. Але щоб до серця вони докладали Слово Господнє, цього, на жаль, немає. І від того, що Біблія лежить в наших домах, ми не стаємо християнами чи дітьми Божими. Діти Божі ми тоді, коли ми досліджуємо Боже Слово і докладаємо зусиль, щоб чинити так, як написано в Біблії. Якщо цього ми робити не будемо, то прийдуть вороги. Диявол пішле війну, або диявол буде посилати хвороби,
прокляття, нещастя, гріхи, залежності, смерть. Диявол буде руйнувати сім'ї. На жаль, такий великий відсоток розлучень в нашій державі. А все це відбувається тому, що суспільство втратило Божий страх. І Слово Боже для багатьох людей не авторитетне. Вони можуть його знати, слухати, цитувати, але мало людей відносяться до написаного в Біблії, як до Слова Божого, яке потрібно виконувати, а не тільки його знати. Чому у Сполучених Штатах у 20 столітті не було війни? Сполучені Штати воювали в інших країнах, але ж Господь милував цю країну, що на території США не було військових дій. Справа в тому, що багато людей, великий відсоток жителів Сполучених Штатів Америки, читали Біблію в школах, вивчали Слово Боже, і розпочинався навчальний процес в школах загальноосвітніх саме з загальної молитви. Але, на жаль, коли відкидають Бога, що відбулося в багатьох штатах Америки, то приходить прокляття, приходить деградація, мораль падає, духовність падає, і через певний час це буде відображатися на всіх сферах життя. Чому Радянський Союз зазнав, скажімо так, такої поразки і просто розвалився? Тому що вони не просто будували, комуністи будували, скажімо, країну без Бога. Вони оголосили війну Богові і почали воювати з Богом. І Господь хотів би благословити всі народи, будь-яку країну. Але коли люди оголошують війну Богові і йдуть проти Бога, проти Божого Слова, вони приречені просто на знищення. Слово Боже говорить нам, що за часів царя Рехавама, коли єгипетський цар прийшов, щоб захопити і вбивати юдеїв, то високопоставлені люди, мери міст, князі прибігли всі в Єрусалим для того, щоб там сховатися від ворогів. І Слово Боже говорить нам, що Бог посилає свого пророка, який сказав: «Так говорить Господь, ви залишили мене, а тому я залишив вас і видав у Шишакову руку». Бог сказав, чому це відбулося. Ви мене залишили, і відповідно я вас залишив у руку царя єгипетського. Яка була реакція царя і його оточення? І написано в Слові Божому, що вони упокорилися Богові, змирилися у своїх серцях і сказали: «Справедливий Господь». Що означають слова «справедливий Господь»? Коли вони почули слово від Божого пророка, вони усвідомили свою помилку, вони визнали: так, ми були неправі перед лицем Господнім. І те, що Господь зняв захист і допустив, що прийшли вороги їх грабувати і вбивати, у цьому Бог справедливий. І Біблія говорить, що Господь Бог побачив, що вони змирилися. І Бог вирішив проявити милість свою. І Господь сказав, що гнів мій не виліться на юдею через єгипетського царя. Але я залишу їх, щоб вони служили йому, щоб платили податки для єгипетського царя, і щоб люди зрозуміли і оцінили, кому краще служити – живому Богу чи царям земним. І так як вони не захотіли служити Богові від усього серця, то довелося певний час їм важко працювати, щоб платити данину єгиптянам. Але хочу звернути вашу увагу, шановні телеглядачі, на реакцію царя і князів, які були з ним. Вони не почали проганяти чи садити в тюрму того пророка, який сказав їм правду. Вони не проігнорували його слово,
А вони прийняли і змирилися. І ось коли Бог побачив, що вони змирилися, визнали свою провину і були готові змінити своє життя, прийшло зцілення, прийшла милість і благословіння від Бога. Сьогодні дуже шкода спостерігати за всім тим, що відбувається в Україні, в той час, коли ми могли процвітати на всіх рівнях. Але причина полягає в тому, що багато людей бідують в нашій країні. Причина в тому, що люди не живуть згідно закону Божого. І Біблія говорить нам, що юдеї відступили від Бога і прийшли вороги. Відступити можна тоді, коли люди були близько біля закону Божого. Але якщо ми будемо чесними, справедливими, то ми визнаємо, що Україна, українці, як нація в цілому, ніколи по своїй суті християнською не була. Хоча довший час ми називаємося християнською країною, але це тільки назва. Принципи, по яких живуть люди, далекі від слова Господнього. І Бог хоче благословити нас сьогодні. Бог хоче захистити від ворогів. І Господь закликає нас, щоб ми подивилися на біблійних героїв, на тих царів, про яких говорить нам Слово Боже. І щоб ми взяли для себе важливий урок – будувати своє життя на написаному в Біблії. І тоді прийде мудрість від Бога, благодать від Бога прийде, прийде зцілення на всіх рівнях. На жаль, чимало людей сьогодні не хочуть слухати Слово Боже. І скоріше вони до служителів сатани дослухаються, або просто до свого розуму. Але такі люди можуть намагатися будувати своє життя, будувати країну, але будь-яка справа, в якій немає місця для Бога, будь-яка справа, яка будується не на біблійних принципах, вона приречена на поразку, і благословіння Господнього не буде у тій чи іншій справі. Чому Бог так благословив Німеччину після Другої світової війни? Адже ця країна була зруйнована, її пограбували, і німці пожали те, що вони сіяли. В Біблії сказано, коли посієш вітер, то будеш бурю пожинати. Так і відбулося. Те зло, яке вийшло з Німеччини до інших народів, воно повернулося на ту країну. Звичайно, шкода жінок, дітей і людей, які не причетні і не підтримували війну, яку розпочав Гітлер. Але пройшло не так багато часу, як ця країна піднялася. Піднялася у всіх відношеннях. Справа чи секрет полягає в тому, що влада від імені народу, влада Німеччини, просила вибачення у Бога і у тих народів, у тих людей, кому заподіяв зло Гітлер і його оточення, його армія. І коли будь-яка людина, коли будь-яка країна починає будувати щось і при цьому в першу чергу будує стосунки з Богом, Бог приймає такі молитви, Бог бачить наміри серця, і Господь допомагає. В Бога є сила, в Бога є благодать, щоб простити будь-який гріх. Біблія говорить нам, що Ісус на Голгофському хресті постраждав, щоб омити гріхи будь-якої людини, нації чи народу. Ісус страждав на Голгофському хресті за гріхи українців. І замість того, щоб сьогодні звинувачувати інших людей у своїх нещастях, хоча певна частина провини лежить на інших людях. Сьогодні нам потрібно дослухатися до написаного в Слові Божому. Сьогодні нам потрібно прибігати до Бога
і почати будувати стосунки з Всевишнім Богом. І Бог, як і обіцяв, так і зробить. Принесе благословіння, принесе нам свою благодать, зцілення і підніме нашу країну. А найголовніше, Бог дає прощення гріхів і життя вічне, тому що все земне дочасне, а попереду кожну людину чекає Господь Бог. Ми зустрінемося з Ним і дамо звіт за все своє життя. І закінчуючи свою проповідь, я хочу побажати вам наступне. Не робіть ту помилку, яку зробив юдейський цар Рехавам, а змиріться перед Богом, і Він поблагословить вас. Всього найкращого!